Привіт всім. Відкачуємо сьогодні мед. Відкачуємо не повністю, щоб був тільки зрілий. Вчора пробіглись по ось цих вуликах, позбирали там 300 рамки, які вже зрілі. Меду багато. І сьогодні перейшов до цього вулика, на який в минулому відео підставляв ще один магазин. Трошки я вже з нього рамок забрав, в мене вже в медогонки. Відкачую тільки для того, щоб було місце, куди їм поки що носити. Бо меду хоч і багато, але ще багато і незрілого. Тому відкачуємо так, щоб було і місце, і щоб мед в банку попав тільки зрілий. Так, і результат ось тут. Дивлюсь, що бджоли вже відбудували рамки із того магазина, що я підкидав. Підкидав я вощину. Та вже дивлюсь, там рамки майже повністю відбудовані. А в цьому вони вже його запечатали. Повністю зріли. Тільки з цього краю крайня рамка. Я її не буду відкачувати, нехай вони її доб'ють. І потім справимося із нею пізніше. Бо пізніше ще докачувати потрібно буде із тих. Ну і достаю рамку, покажу повністю. Вчора відкачували 300, але не знімав, бо вчора ще один рій прилетів. Сів він не на роєловку, ну точніше, не всередину, а під неї, на дно. Тому вчора часу було мало, трошки про роя там зняв, покажу в кінці відео, а може в наступному. І часу знімати про відкачування не було. Відкачували 300, які запечатані більше половини. Всі остальні залишали у вуликах. Нехай вони добивають, щоб був повністю зрілий мед. Ну а в магазині ось так працювали. Я думаю, що я вже визначився з системою вуликів, на яких будемо далі працювати. Одразу з цього магазину забрав 5 рамок. Виявилося, що з другої сторони ще є незапечатані рамки. Хоча вони й повні, але ще не зрілий. Одразу взяв 5, тепер ще 3, це 8 рамок. Ось так вони в медогонки розміщуються. Медогонка хоч і старенька, зато практична. Ротор тут зроблений так, що можна 4 рамки дадан відкачувати 300 і 24 145. Не знаю, правда, як вони ось тут помістяться. Ну, можливо, ще в принципі, ну, якщо її переставити. Оп. Отак ось. І ось так. А, ну, правильно вміщається. Так, зараз ще 3 рамочки обрізаю. Ставлю сюди, щоб був якийсь баланс по кругу. І будемо відкачувати.
Що там, порядок, дівчата? Це повертаю рамки. Можна трошки вже і потолочинами накрити. Ось так. Зараз принесу ті, що залишились. Там їх три штучки. І поставлю назад. І потім переходжу до відводка. Подивимось, що відводок в цьому році приніс. Але ще соняшник цвіте. Тому ще щось та принесуть. Димаря розпалив. Бачу, вже даремно. Всі спокійні. Поки ходив по ті три рамки, вони вже вилізли на ці відкачені. І там також. Не знаю, чи сфокусується туди. Вже піднімається і цей магазин назад. Довго в цьому році соняшник розтягнувся, але для нас це тільки краще. Якщо погода не погіршиться, то я так думаю, вони цей магазин ще знову зальють медом. Все закриваю і йду до відводки. Так, відводок. Зараз подивимось, чим він нас порадує. Злі дівчата. Треба трошки диму. Ну, ще слабо запечатали. Рамка то повна. І ця ще ні. Можливо, поки що їх і трогати не буду. Ще, я б ще залишив його трошки дозріти. Рамки повні, але не зрілі. І нехай ще працюють. Місце в них ще є. Тому поки що так. Трошки відкачали. Місце добавили, в кого не вистачало.
розширяти також не дуже добре. Погано, коли не обсідають рамки. Тут ще є місце. Все. Так, ну що ж. Вчора з обіду та сьогодні трошки підкачали мед, щоб не розширяти далі гнізда. Багато ще незрілого меду. Він є, рамки повні. Але ще почекаємо. Трошки у кого не вистачало місця, ми відкачали. Тепер воно в них є. Є куди носити мед. Соняшник все одно залишилось тільки два поля, недавно зацвіли. Ще, можливо, там більше тижня, може два тижні буде в них взяток із соняшника. Можливо, трошки й довше, бо ще навіть ті поля, що зацвіли перші, на них ще також літають. Тому я думаю, ці нехай невеликий, не сильний взяток буде, але ще буде доволі довгий час. Дивіться, зараз скажу, яка година. 14.05, 5 серпня. То ще мотаються, я б сказав, добре мотаються на соняшник. Не знаю, чи на камеру буде з цієї сторони видно. Пару днів назад я був на цих, біля цих полів, які тільки зацвіли. То ще взяток є.